Привіт, друзі! Ви на каналі Костянтин Грубич, і сьогодні я поділюся з вами своїм вчорашнім кулінарним відкриттям. Як ви знаєте, вчора було 8 березня, і я думав, чим же здивувати так гастрономічно своїх найближчих, найрідніших, дружину і дочку. І от вигадав за допомогою ось такого сира тофу, чи тофу. Це соєвий продукт, зроблений з шляхом коагуляції соєвого молока. А оскільки зараз Великий піст, то я особисто не вживаю ні м'яса, ні яєць, ні майонезу такого звичайного. І це інколи приводить до таких, ну, до таких завдань, які треба вирішити. І ось вчора вийшло дуже цікавий, смачний, поживний салат, який я назвав 8 березня. І як його готувати, я вам зараз усім покажу. Починається все дуже просто. Ріжемо на кубики шматочок тофу. У мене він заважив 250 грамів. Точніше, така упаковка була. Ну, будемо брати саме таку вагу. Це, в принципі, не дуже суттєво. Дуже ріжеться легко. Чим цікавий сир тофу, тим, що він сам по собі майже не має смаку. А от коли його чимось примастити, надати той чи інший смак, він як хамелеон набуває певної смакоти. Трішечки гірчиці, сіль морська, теж небагато, і крапелька соєвого соусу. Не переборщіть, щоб воно не було мокрим. І встигло себе це все всотати. І перемішуємо просто руками. І таким чином, повірте, ви отримаєте абсолютно якийсь несподіваний новий смак. Схоже і на яйце, і на м'ясо. А врешті, це ж чистий білок, соя. Далі я нарізаю салат і яблуко, теж кубиками, і помідор. Скажу чесно, просто для кольору. Міняємо цей ніж на інший. У мене є спеціальний ось такий ніж для різання помідора. Бачите, який він такий цікавий. І нарізаємо по можливості на кубики. Помідор, повторюю, тут грає не так смакову функцію, як естетичну. Чесно скажу, що в зимовий період я особисто помідори вживаю в їжу, ну, не дуже часто, вкрай рідко і здебільшого, знову ж таки, щоб прикрасити стіл, щоб це було приємно для ока, присутність помідора в тій чи іншій страві. Тому що користі від цього овоча взимку, ну, мінімум. Наступний важливий інгредієнт – це кальмари. Ви можете їх відварити, а можете взяти вже готові, такі консервовані, вони продаються в магазині. В принципі, кальмари замінюють у цьому салаті крабові палички, оскільки мені здається, що це я просто роблю таку аналогію популярного у нашій родині, можна сказати, фаворита – це крабовий салат. Але до складу крабових паличок входить сурімі, це суміш з різних видів, з м'яса, різних видів океанічних риб, білого м'яса, то для посту не дуже підходить, тому що в піст рибу дозволяється їсти лише на Благовіщення, 7 квітня, і все. Ну, і тому повністю такий варіанти. А морепродукти дозволяється. Нарізаємо кубиками кальмара. Грам 200 беремо на цю порцію салату. Тобто приблизно всього по 200 грамів. Так.
І сюди ж додаємо баночку консервованої кукурудзи. І нарізаємо одну чверть малесенький шматочок цибулі. Багато не треба. Так званий пісний майонез зараз продається, виробники готують. І все це перемішуємо. Веселий такий весняний колір, палітра, бачите яка? Бо, скажу так, без помідора трішечки сумно. От я вчора зробив, дивлюся, чогось тут не вистачає, все якесь таке бліденьке, жовто-бліденьке. А тут, опа, треба помідорчик. І нічого, правильно зробив. А яке ж воно смачне, ви зроду не здогадаєтеся, що тут немає м'яса. Ось така чималенька миска салату 8 березня у мене вийшла. Ну, десь тут з кілограм ваги є точно. Ну, і ви ж хочете, щоб я показав вам, як мені смакує. Я то знаю, що це дуже смачно. Якщо ви скучили за смачним білком, то я вам підказую чудовий вихід. А за те, що я вам підказав, що я комусь допоміг, приніс малесеньку краплинку радості, я сподіваюся, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Передавайте друзям, що є такий канал на YouTube Костянтин Грубич. Той, хто не знає, як підписатися, бо, знаєте, старші люди, вони кажуть мені, пишуть, що у мене нема акаунту, для мене це морока, то нехай ваші діти, допоможіть своїм батькам, щоб вони стали активними користувачами YouTube. Їхнє життя від цього лише покращиться, стане насиченішим і веселішим. До побачення, до нових зустрічей. З вами був Костянтин Грубич. Смачного!